Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі активізувалися ворожі снайпери. Загалом минулої доби окупанти 9 разів порушили режим припинення вогню. Російські найманці знову застосували заборонені Мінськом міномети 82-го калібру, гатили із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Минулося без втрат серед українських захисників. Бойовики і далі перешкоджають роботі представників ОБСЄ на окупованій території. Як ідеться у звіті місії, цього вівторка в Донецькій області їх не пустили через блокпости на околицях Олександрівського, Новоазовська та Безіменного. Дії Росії в Чорному морі є проблемою не лише для України та держав Чорноморського регіону, а ще й мають міжнародний характер. На цьому наголосив міністр оборони України Андрій Загороднюк під час зустрічі в Одесі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. За словами урядника, нині відбувається порушення міжнародного морського права у Чорному морі та значна його мілітаризація. Це спричиняє низку проблем для судноплавства і доступу до певних зон. Президент України Володимир Зеленський поговорив телефоном із канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Лідери обговорили підготовку до зустрічі у нормандському форматі. Президент України поінформував про безпекову ситуацію на Донбасі. Своєю чергою Ангела Меркель привітала прогрес у розведенні сил і засобів у Золотому. Під час розмови також йшлося про транзит російського газу територією України. Цинічним заграванням з окупантом назвала Україна запрошення до Чехії представників організації «Кирим Бірлігі». Об'єднання діє у Криму та підконтрольній окупаційній владі, тож українське посольство висловило протест. Нагадаю, представників псевдокримської організації запросили на офіційні заходи з нагоди державного свята Чехії 2 дні тому. У своїй заяві українська сторона назвала такі дії черговою провокацією і наголосила, що справжній татарський рух у Криму заборонений загарбниками, а його представники зазнають переслідувань, катувань і фізичного знищення. Опалювальний сезон в Україні розпочався, але не для всіх. У холодних оселях поки що чекають на тепло жителі 2 міст Львівщини – Новояворівська та Нового Роздолу. Загалом майже 60 тисяч людей. Деталі розкаже Христина Гашенко. Новий Розділ – один із міських дошкільних навчальних закладів. Наймолодші вихованці закутані в найтепліший одяг, рятуються від холоду за допомогою електрообігрівача. Температура тримається так. В основному в тих межах 15-16, якщо трошки сонечко, то може бути 17. Ну, більше не піднімається. Так одягатися дітворі доведеться ще не один день. Працівники місцевої ТЕЦ наразі тепло запускати не планують. Управитель теплоелектростанції заборгував людям зароблене за кілька місяців. Ми ціле літо вже кликали сюди, і мера він раз був, і всюди зверталися. То ж від червня місяця не виплата, а де ж він був ціле літо? Аби жителі Нового Роздолу таки отримали тепло в квартирах, місцева влада погодилася позичити приватній компанії управителю теплоелектростанції 1 051 000 гривень. Ще майже 2 мільйони виділять з обласного бюджету. Буде винесено на розгляд виконавчого комітету рішення про перерахування коштів на ПП «Гарант Енерго» для того, щоб поремонтувати комунікації, привести місто до належного стану. Із цих грошей компанія управителю обіцяла погасити заборгованість по зарплаті працівникам Новороздільської ТЕЦ за червень та частково за липень. Мають дати на тижні перший транш, тільки першу половину зарплати. І туди ми будемо робити вже підготовку до запуску ТЕЦ. Не запускати, а тільки підготовку. До другий транш, туди вже там запускали ТЕЦ повністю. Щоб перевірити та підготувати мережі до опалювального сезону, потрібно кілька днів і гроші, розповідають працівники теплоелектростанції. Того року у нас було 2 сварщика, вже 2 розрахувалося, вже частина людей розрахувалася. Треба мати що формувати людей зміни, тому що людей менше. Але якщо би платили, може люди би і вернулися.
Без тепла на Львівщині залишається і майже 30 тисяч жителів міста Новояворівськ. Там проблема така ж. Компанія-управитель заборгувала зарплатню робітникам. Коли люди отримують зароблене, а жителі міста, відповідно, теплі батареї невідомо. Директор компанії-управителя говорити із журналістами відмовився. Проблеми на обох ТЕЦ почалися ще торік, коли через розслідування стосовно попередніх власників НАБУ арештувало майно підприємств. Пізніше Нацагентство з розшуку та менеджменту активів призначило приватну компанію управляти обома теплі. Електростанціями. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Понад 20 тисяч людей на Харківщині можуть залишитися без повноцінної медичної допомоги. В одному із селищ стрімко меншає лікарів. Люди бояться, що єдині на десяток сіл лікарню та поліклініку можуть узагалі закрити. У чому причина, дізнавалася Світлана Шекера. Поліклініка в Ківчарівці велика, семиповерхова. Збудована у 70-х роках минулого століття, вона обслуговувала 19-тисячне селище і прилеглі села у радіусі 20 кілометрів. Та цього року, жаліються люди, доводиться їздити в райцентр за 20 кілометрів, бо у поліклініці практично не залишилося вузьких спеціалістів. Місцеві жителі кажуть, місцева влада зробила так, що лікарі розбіглися. Їх просто переводили на 0,7 ставки, на 0,5 ставки. А тим лікарям, які в міській лікарні в Куп'янську, тим давали ставку, півтори ставки, і скільки батьків, скільки тобі давали. До будинку культури люди прийшли вимагати від місцевої влади повернути медиків у поліклініку і не скорочувати відділення у селищній лікарні. 176 чоловік на сьогоднішній день закрашено. Ми вишили людей неврологічних поїм, ми вишили людей терапевтичних поїм. В городі Вінниця обслужує 4 райони. Підтримуй! Ківшарівці кажуть, дістатися до райцентру, особливо взимку, та ще й старим людям буде тяжко. Люди, які мають сахарний діабет, вони повинні 22 кілометри проїхати в Куп'янськ, щоб отримати ін'єкцію, вистояти в очереді, тому що у нас немає ендокринолога. У нас забрали аптеку, яка давала людям безплатний інсулін. Місцева влада проблеми не бачить. Три лікарні у сусідніх населених пунктах об'єднали. Тож на папері це один медзаклад. І дарма, що відділення розташовані в радіусі півсотні кілометрів. А працівників скоротили, щоб вистачило на всіх зарплатні. Ми вирівняли повністю бюджет. У нас в цьому році вперше за багато років немає задержки зарплат. Були сокращені адміністративний апарат і хозблок. Централізували повністю всі відділення, які круглосуточної допомоги і неотложної допомоги. Ми їх сконцентрували на базі одної. Щоб не дати розвалити поліклініку і лікарню, люди на загальних зборах вирішили самотужки слідкувати, щоб майно медзакладів не вивозили. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харківська область. Перешкодити будівництво газопроводу «Північний потік-2» – таке першочергове завдання Сполучених Штатів. Про це заявив кандидат на посаду американського посла у Росії Джон Саліван. Він виступив на слуханнях у Комітеті закордонних справ Сенату Конгресу США, присвячених розгляду його кандидатури. Чиновник підкреслив, Вашингтон має використати будь-яку можливість, щоб припинити прокладання газогону та зберегти надходження палива до Європи транзитом через Україну. Нагадаю, напередодні дозвіл на будівництво Північного потоку-2 надала остання країна – Данія. У США оприлюднили відео штурму будинку в Сирії, у якому знищили лідера ІДІЛу Абу Бакра Аль-Багдаді. Кадри з безпілотника показав на брифінгу в Пентагоні голова Центрального командування США Френк Маккензі. На них видно, як до будинку Аль-Багдаді з двох сторін наближаються американські військові. Власний момент ліквідації на відео не потрапив. Нагадаю, 27 жовтня Дональд Трамп заявив, що лідера терористичного угруповання ІДІЛу Абу Бакра Аль-Багдаді та шістьох його поплічників знищили під час операції ВМС США. П'ятеро людей були поранені внаслідок стрілянини в одному із житлових комплексів Торонто. Про це повідомили в місцевій поліції. За попередніми даними, троє невідомих чоловіків зайшли через вхід позаду будівлі та відкрили вогонь по людях, які перебували в коридорі. Пораненим від 16 до 18 років. За їхнє життя тепер борються лікарі. Поліція з'ясовує особи злочинців та їхні мотиви.
Собаки-панди. У Китаї власник кафе, щоб зацікавити відвідувачів, пофарбував шістьох чау-чау під бамбукових ведмедів. Водночас запевнив, використав барвник, що не шкодить чотирилапам, і наніс його лише на верхній шар хутра. Після публікації світлин «Собако-панд» у соцмережах відвідувачів у закладі значно побільшало, тішиться господар. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться о 8:00.